з сином середніх тишин помер мезі мігрені строєві цю хатину. Тридцять років вона постояла за хатиною, і все. Антоніна ледь стримує сльози, коли показує свій зруйнований будинок. Про те, що тут жили люди, нагадують розбитий телевізор та пошкоджені меблі. Жінка каже, не очікувала, що повномасштабна війна таки почнеться. Внук вивіз, приїхав сюди, забрав мене. Отут таке творилося, що Боже, дуже біло, дуже біле. Вивіз мене до себе туди, в Нову Одесу. Там я була, в Новій Одесі, в сина. Там я. Це було 5 квітня мене вивезли звідси. А знала я, що хату розбили десь у кінці чи серпня, десь у кінці серпня. Про це жінці сказала онука. Через 2 тижні після звістки Антоніна повернулась додому. Живе в літній кухні. Перебратися в нове тимчасове помешкання допомогли односельчани. Бо звідти 2 кроваті занесли сюди, а 3-ю кровать вони винесли в твою другу. 2 спальні туди, там в нас стоїть, а матрац погнив геть повністю. Ну, але за це я нічого, мені хоч хатку строїть. Розповідає, восени ще було страшно перебувати в рідній Новомиколаївці, яка залишалась прифронтовою до 10 листопада 2022-го. Говорить, радіє, що має можливість задовольнити базові потреби. Вода в мене в басейні, привезу. Купляю воду. У нас і башня тут, але в нас така вода, вона солонкувата. Протаплюю плиту. А то таганок купили мені, внук купив у таганка і балон привіз і підключили. То я їсти беру собі на таганку. Продуктами і дровами забезпечують волонтери та місцева влада. Що, так як положено було, нам давали їх. От, по кубу. І мені дали ще чужі люди. Просто чужі віддали. Молоді люди, каже, в нас є газ, в нас тут є. Жінка каже, окрім візитів рідних, не почуватися самотньою дозволяють також домашні улюбленці – пес Барсік і кішка Муся. Євгенії Павловні кажу, Женя, дай мені котенятко додому, хай буде мені хоч котенятко коло дому. Дай. А собачка моя дождалася мене вдома. Молодець. У хати ходжу, збираю камінчики, а то ми одвілі. Наче я зараз нічого не можу зробити. У мене нема вже здоров'я раз, бо вже мені буде до 1 квітня буде 82. Жінка сподівається на якомога швидшу перемогу України та те, що їй все ж допоможуть відбудувати оселю. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.